Ми збираємося тут заради того, щоб прославити Ісуса. І тут немає місця для прославляння будь-якої людини чи засудження будь-якої людини. Тобто, коли ми когось засуджуємо, це означає, що ми вважаємо, що ми право маємо сказати, що ця людина гірша, чим якимось чином. У нас є один Бог, суддя. І цікаво, що Ісус Христос сказав, що Він прийшов в цей світ не судити Його, а спасати. І тому зараз ми до Нього приходимо, як до люблячого Бога, і будемо просити, щоб Він дав нам розуміти Його Слово, наповнив наше серце, змінив наше життя, щоб Він зламав якісь проблеми, які у нас є, залежності. Він все це може зробити. Давайте з усією вірою зараз прийдемо до Бога і помолимося. Прошу вас встати. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо Тобі за те, що Ти призвав нас у спілкування із Твоїм чудовим, чудесним Сином. Дякуємо Тобі за те, що Ти переміг сатану на хресті. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що ця перемога можлива для кожного, хто вірує в Ісуса Христа. І я прошу Тебе, щоб Ти сьогодні благословив нас, говорив до нас, і прошу Тебе, будь ласка, Духом Твоїм Святим, говори до нашого серця, змінюй наше серце, допоможи зрозуміти те, що Ти залишив нам через своїх євангелістів, через Івана. Просимо Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Минулої неділі Господь дав мені велике благословіння. Я зміг відвідати одразу дві церкви. Тобто комусь важко ходити в одну церкву, а хтось каже, що дуже мало. І я був у двох церквах, у зовсім різних церквах, але вони організовуються однією тою командою. Якщо хтось знає Максима Мамакіна, або колись його звали Ніколаєв, то він організовує дві церкви. Одна церква поблизько від того місця, де живуть мої батьки, це Макарівський район, місто Макарів, селище міського типу. І ця церква в більшості своєї стоїть із людей, які чи побороли, чи борються, чи думають побороти алкогольну або наркотичну залежність. Тобто це реабілітаційні центри. Мені довелося там кілька разів проповідувати, і з цього разу я там проповідував. І я дуже вражений тим, що там відбулося. Ну, по-перше, вони передають вам вітання. Вони знають, що є така церква, що вони знають, що ми з ними разом. А по-друге, вони кажуть, я відчув, що от сидять люди, які дуже гостро відчувають, що таке залежність, що таке проблема. Багато хто з нас, можливо, ніколи в житті не переживав залежності від наркоманії або від алкоголю, або якихось інших залежностей. І тому, можливо, для нас це якийсь такий дальній світ. А це люди, вони приходять, видно і по лицю, як на лиці вони змучені, часом вони фізично змучені, і багато кого зубів немає, чи ще щось, хтось, просто одежа така не дуже. Тобто ти зразу розумієш, що ці люди пережили важкі випробування у своєму житті. Але в той же час я бачу, як вони слухають слово, і вони наче губка, впитують кожне слово, яке ти їм кажеш. Ти просто кажеш аудиторію, і вона не спить. Вони просто от слухають кожне. Ти думаєш, я ж нічого такого не кажу, я просто розповідаю Євангеліє. Вони впитують. І, мабуть, головний такий момент, що коли проповідь завершилася, я такий якось скромно так кажу, знаєте, я б хотів, щоб зараз, у мене таке було побудження від Святого Духа, я б хотів, щоб зараз, якщо хтось хоче прийняти раптом Ісуса Христа, ну просто я закрию очі, всі закриємо очі, і ви підніміть руку. І вони не зрозуміли. Вони просто пішли вперед. Тому що вийшло шестеро людей, і вони кажуть, ми хочемо прийняти Ісуса. Ну, там виявилося з тим, що троє з них вже приймали Ісуса. І вони просто пішли в світ, і вони повернулися. І тому у нас була окрема молитва для цих людей, щоб Бог їх встановив. І другу молитву я прозніс для тих людей, які прийняли Ісуса. І в той момент відчувалося, що люди, можливо, у них
Я не знаю, що як далі складеться. Може, судячи з того, що половина з них зробила це другий раз, мабуть, у цій церкві це відбувається часто, що люди відпадають, приходять. Але все ж таки вони приходять до Бога і вони шукають перемоги. Я потім був в іншій церкві, яку теж пастор Максим очолює і опікає. І там теж була та сама проповідь. І були ті самі люди. І теж вийшла людина, яка теж покаялася, і теж вона має залежність. І вона каже, я теж хочу прийняти Ісуса. І це для мене, честь, по-перше, велика, бути частиною того, що Бог робить в цьому світі. А по-друге, розуміння, що Бог – це не просто якась доктрина. Це те, Бог діє в нашому житті. Бог змінює серця. Бог звільнює. І ось сьогоднішня наша проповідь про звільнення, про перемогу і про перемогу над головним ворогом Бога, над сатаною. Дуже мало в церквах кажуть проповіді про сатану. Правда? Знаєте чому? Смотрю, яких там. Взагалі кажуть мало про це. Кажуть. Ти маєш на увазі сатанинську церкву чи що? А? Але мало про нього кажуть. Чому? Тому що про нього в Біблії мало написано. Він не головний персонаж, до речі. Я колись, коли тільки увірував, коли я вперше почув про Біблію, про те, що там відбувається, мене цікаво більше цей персонаж, ніж Бог. І я почав, купив Біблію, дали мені Біблію, я почав гортати, і там якісь вірші, і нічого не знаходиться про нього. І потім далі. Дуже мало про нього пишеться, на перший погляд. Але є дуже важлива інформація, яку нам треба дуже сильно знати, дуже добре знати, для того, щоб його перемагати. Тому що він воює з нами щодня. І у тій церкві, в якій я був, це відчувалося, що він воює за людей, а Бог їх відвоює. Тому сьогодні проповідь наша буде про перемогу. Перемогу над сатаною. 12 глава Євангелія від Івана, з 20-го вірша. Нагадаю, коли це відбувалося. Ісус щойно в'їхав в Єрусалим на віслючку. Всі знають цю історію, так? І щойно йому кидали під ноги одежу і пальмове віття, те, що ми називаємо, святкуємо вербну неділю. І кричали «Осана, Осана, вишніх Богу». Тобто ми бачимо, все місто святкує, їде якийсь проповідник, і вони його вважають Богом, вважають його Месією, вважають його царем. Вони все це місто просто чекає якихось неймовірних речей. Приїхав цар, приїхав Месія, приїхав більше, ніж президент. Зараз багато хто з вас спостерігав за тим, як з'їжджаються всякі великі шишки у Давос швейцарський. Там вони обговорюють, як буде світ робити, далі жити, що робити з інтелектом штучним і так далі. Тобто люди про це говорять, і там приїхав Трамп, всі подивляться, там всі на Трампа. Приїхала Меркель, зараз послухаємо, що вона скаже. Вона фактично нічого нового не сказала, але всі написали, що Меркель приїхала. Або там приїхав ще Путін, а потім Зеленський приїхав. І всі на це дивляться. І це завжди, якщо якась відома людина приїжджає, то це такий ажіотаж. І ось у Єрусалимі відбувався приблизно такий самий ажіотаж. Приїхав той, кого вважають Месією. Декого це занепокоїло. Написано у 19-му вірші 12-ї глави, що це занепокоїло фарисеїв, тобто релігійних лідерів того суспільства, які казали, слухайте, ми тут втрачаємо владу. Хтось за ним, вони таки сказали таку фразу, ви бачите, що нічого не вдієте, ось пішов увесь світ услід за ним. Тут весь світ іде за ним. Уявляєте собі, це бурхлива подія така. І ось далі пишеться. А між тими, що в свято прийшли поклонитися, були й деякі гелени. До речі, це було свято Пасхи. Гелени або елени, або люди, які прийшли із грецьких земель, де говорили грецькою мовою. Грецька мова була дуже розповсюджена тоді,
і багато земель говорили грецькою мовою. Це була і сама Греція, це була і Мала Азія, територія сучасної Турції, це були землі в Палестині, там, які були близькі до Єрусалиму. Це прийшли люди, які, ну, згідно з того, що кажуть коментатори про це слово, це не були, ну, це люди, які поважали і поклонялися Богу Ізраїля. Але самі не були євреями. Тобто фарисеї правду сказали, що, бачите, за ними йде весь світ. За ними йшли не тільки євреї, але ще йшли люди з інших народів, які шукали Бога. І, до речі, у Старому Заповіті пророк колись сказав, що всі будуть дивитися на Єрусалим, і всі будуть приходити до іудеїв і вчитися в них, як поклонятися Богу. І ось воно відбувається. І вони підійшли до Пилипа, що з Вівсаїди Галілейської, і просили його та казали: «Ми хочемо, пане, побачити Ісуса». Пилип, він, до речі, якийсь такий, мені здається, людина, як зараз кажуть, що займався нетворкінгом. Тобто налагодженням таких от мереж спілкування. Ми бачимо, що він був перший, хто Андрія і Петра привів, і він поєднав їх з Ісусом. І тут він такий, знаєте, ну така людина, яка має зв'язки. І вона, люди дізналися, що Пилип має зв'язки з Ісусом, і підійшли до нього, кажуть: ми ж напряму не змогли підійти, чи не знайшли його, можливо, чи ще щось, але кажуть: допоможи. Іде Пилип до Андрія і каже, та Андріїві каже, а Андрій і Пилип та Ісуса розповідають. Приходять вони до Ісуса і кажуть: слухай, тут такий натовп, тут навіть ці всі язичники, гої, люди народів, не євреї, вони теж хочуть тебе побачити. І Ісус їм відповідає: надійшла година, щоб син людський прославився. По правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як землю впаде, не помре. Як у землю впаде, не помре, то одне застається. А як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай йде той за мною. І де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години. Та на те я й прийшов на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє, залунав тоді голос із неба. Прославив і знову прославлю. І народ, що стояв, почув і говорив. Загриміло. Інші казали: це ангел йому говорив. Ісус відповів і сказав: не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світові, князю світу цього, буде вигнаний звідси тепер. І я, як піднесений буду з землі, то до себе всіх притягну. А він говорив, щоб зазначити, якою смертю він має померти. Ось такі дивні речі робить Ісус. Ісус взагалі дуже часто робить речі, які на перший погляд викликають подив. От вони кажуть: тебе хочуть побачити кілька людей, які прийшли здалеку, які говорять грецькою мовою, які фактично наблизилися до віри в Бога істинно. І він починає: настала година моя. Що це за година? От, якщо ви уважно подивитеся у Біблію, то слово «година» тут з'являється не один раз. У 23-му вірші – година. У 27-му – година. Двічі, до речі. У 31-му говориться «тепер суд мій». Тобто Ісус, Іоанн чітко показує, що саме в той час, коли гелени захотіли побачити Ісуса Христа, коли була ця Пасха, коли було у Пасхі, коли було в Єрусалимі багатенно народу, насталася якась особлива година. Ісус, до речі, у Євангелії від Іоанна дуже-дуже часто говорить про годину.
От ми раніше можемо почитати, і я не закликаю вас гортати, бо це буде багато часу. Але пам'ятаєте, коли Ісус у другій главі, у Кані Галилейській, перетворив воду на вино? Його мати прийшла і сказала: «Зроби, будь ласка». І що він їй відповів? «Не настала ще година моя». Далі ми читаємо пізніше. Ісус прибув в Єрусалимі, він розмовляв з фарисеями, він каже: «Не настав мій час, а ваш час завжди». Тобто каже: «Ваш час завжди, а для мене ще не настав час». Коли брати його казали: «Іди з нами в Єрусалим», він каже: «Ні, ще час мій не настав». Час або година. Коли фарисеї його хотіли, шукали вбити, він від них пішов, і написано, що «не настала ще година». Тобто, виявляється, що якщо подивитися Євангелія від Іоанна, оця ідея у 8 главі теж каже, хотіли його схопити, але він від них пішов, бо ще не настала його година. Тобто, по всьому Євангелію видно, що він будував своє служіння якимось таким чином для того, щоб прийти у певну годину, і щоб у цю годину щось відбулося дуже важливе. І що відбувається дуже важливого у цей момент? У цей момент відбувається те, що він починає говорити до Бога. Він говорить: «Отче, хай твоє ім'я прославиться зараз». І він каже: «Я прославив і ще прославлю». Коли він прославив ім'я Бога? Коли Ісус нагодував людей, коли Ісус, що до цього бачило, він зцілив Лазаря, коли він робив всякі дивні речі, коли він хрестився і голос Божий був з неба. Тобто настала якась дуже-дуже важлива година. Це фактично можу сказати, що це головна подія, можливо, настає, кульмінація. І в чому ця важлива подія? Мені полягає в тому, що Бог відверто, прямо, не ховаючись, говорить до Ісуса. Дехто сказав, що це було схоже на грім. Ви знаєте, є така у нас поговірка, кажуть, що поки грім не гряне, що там, мужик не перехреститься. І тут грянуло з неба, і що відбулося? Перехрестилися? Ні, не перехрестилися. Дехто сказав, це ангел говорив, тобто вони визнали, що це посланець Бога говорив, дехто прийняли Ісуса, а дехто каже, щось гримить. Ну, тобто так часто буває, що Бог прогримить в моєму житті, він щось зробить важливе в моєму житті, а я однак думаю, ну, що сталося таке, знаєте, якась річ, ну, вона постійно щось таке стається. Ну, тобто люди бачать очевидне чудо, вони бачили багато чудес. Бог напряму говорить Ісусу. І люди одначе не сприймають його. І далі Ісус каже, що дуже важливу річ. Він починає казати про зерно. Я думаю, що всі розуміють про зерно, чи ні? Ми колись, коли були в школі, у мене був друг, який дуже любив ботаніку. Він ботаніком не був, у тому сенсі, як ми кажемо, хто такий ботанік. Йому дуже подобалося вирощувати рослини. Він вирощував і на таких прозорих стаканчиках, щоб бачити, яким чином там кореневе система розвивається, як воно вилізає. Я вирощував він то квасолю, то пшеницю. Йому дуже подобалося. Він там знав, де епідерміс, де ще щось, де зародок, як воно росте. І дуже цікаво, ми з ним розглядали, як це зерня проростає. Спочатку воно набухає, а потім розривається шкіра, так, зверху оболонка, і звідти виходить така рослинка, так, і потім вверх зелене виходить, вниз біле, і вона, і оця от частина, яка у зерняти є, вона насправді має і мікроелементи, і поживні речовини, і це потрошечку-потрошечку все висмоктується, і залишається така просто шелуха зверху. А тоді виростає одна зернинка, а тоді ми знаємо, що на цій зернинці може бути там 10 зернин, чи скільки там на буває, на одній.
Ісус дуже добре розуміє, що ті, хто його слухають, вони розуміють цю всю історію. Вони дуже часто вони зерно висівали, і, мабуть, хтось з них викопував зернинку, подивитися, що там відбувається. І бачили оце розорване зерно, і бачили корінець. І він каже, дивіться, сама природа нас учить, що для того, щоб щось важливе відбулося, дуже часто треба комусь померти. Треба чимось жертвувати. Важливі речі відбуваються, коли хтось чимось жертвує. Мати, наприклад, жертвує своїм здоров'ям, своїм, ну, вона хворіє, вона там віддає своє життя дитині, для чого? Щоб дитина виросла. І так само Ісус каже, ви знаєте, я вам скажу одну важливу річ. Настала година мені померти. Настала година мені померти, щоб коли я помру, то у мене з'явилося багато плоду. Який плод може з'явитися після смерті Ісуса Христа? Багато дуже людей, які почнуть у нього вірити. І тут він каже, що, фактично він каже, у мене є вибір утікти від цих фарисеїв, або скористатися своєю владою і не йти на смерть, або жити так, як воно вийде, чи дійсно підкоритися волі Бога, бо настав вже мій час, піти віддати себе заради того, щоб всі, хто в мене увірують, мали життя вічне. Він каже дуже важливу річ. Зараз я буду робити головне, що є, що для чого я прийшов в цей світ. І в цьому буде слава Божа. Чому він так думає? Хто любить душу свою, тобто життя своє, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай іде за мною, і за мною іде я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, той того пошанує Отець. Це дуже важлива ключова фраза. Не тільки у цій главі, а взагалі у Євангелії, взагалі у Біблії. Він каже, що у світі, в цій вселенній існує закон, що той, хто зберігає свою душу, своє життя, той, хто живе для себе, для того, щоб вижити тільки, для того, щоб тільки було добре, для того, щоб було сито їсти і солодко пити, і спати, і гратися, і там якихось собі задоволення робити, ця людина, зрештою, втратить все. Ми часто думаємо, що ми можемо собі назбирати якихось речей, назбирати грошей, назбирати якихось квартир там, чи ще щось, для того, щоб нам було добре. І ми дуже багато витрачаємо час на те, щоб облаштувати своє життя і жити спокійно. Але Ісус каже, що це хибна стратегія. Якщо ви живете для цього, то рано чи пізно це все втратите. Якщо ви віддаєте своє життя іншим. Якщо ви навіть вмираєте заради інших, якщо ви жертвуєте чимось іншим, то ви схожі на Спасителя, і ви будете з ним. Ісус сказав, хто служить мені, хай йде той за мною, і де я там буду, там слугами буде. Він каже, я встановлюю новий стандарт взагалі для життя. Я починаю з себе. Я іду вмирати за вас, за кожного з вас, за мене, за всіх. Я не буду зберігати своє життя. Бог моє життя зберігає. Якщо він не хоче, щоб я жив далі, він допустить, щоб я вмер. Але я роблю це за них. І це є любов. І він каже, ті, хто зі мною, повинні мати те ж саме відчуття. Ті ж саме почуття. І знаєте, як Бог Ісуса благословив, воскресив його з мертвих, як дав йому величезну славу, так він дасть і всім, хто буде чинити так, заради любові до нього, заради віри в нього, так само дасть всю цю славу і благословіння, і небеса. І ось до чого тут сатана. Коли це все відбулося, коли хтось сказав, а це грім, хто його знає, можливо, скоро дощ піде. Може, Бог, а може, ні. А може, мені почулося. А хтось сказав, точно Бог. Після цього Ісус каже,
нині, тепер, тобто у цю годину, у цей час, що настало? Суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І хто такий князь світу? Хто це? Князь – це слово, яке у нас перекладено, це господар, володар, головний в цьому світі. Хто головний в цьому світі? Це дуже непросте питання. Всі багато хто думає, що Бог головний. Але тоді чому князь світу буде вигнаний? Тому що князь світу туди, якщо це говорить, і про нього, до речі, ми можемо, наприклад, прочитати у посланні до Ефесян. Давайте відкриємо другу главу, другий вірш. Якщо є Біблія у вас, чи зверху є, вам легше. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних». Апостол Павло нам дуже добре розповідає, хто це. Це той, хто керує всім світом. Це той, хто керує людьми. Це той, хто керує усіма у цьому світі. Ви знаєте, дуже часто я зустрічаю в своєму житті людей, які вірять у такий собі світовий заговір, змову якась. Ну, хтось каже, що десь там у Сполучених Штатах раз на рік усі збираються і вирішують, яким чином буде розвиватися світ. І туди з'їжджаються мільйонери, масони, всі багаті люди і так далі. До речі, з'їжджаються, але не про те. Ідея у чому полягає? У тому, що люди вірять, що існує якась група людей, яка керує всім світом. І вони не розказують нікому про те, що відбувається в цьому світі. Вони роблять рішення, які впливають на кожного з нас. Ну, наприклад, вони там вирішують, щоб був інтернет. І щоб ми всі були в інтернеті. І щоб через цей інтернет нами всіми керувати. Або вони раптом вирішують, що треба, щоб була Visa і MasterCard. І щоб усім мати вже... От я, до речі, ви читали в інтернеті, що кажуть, що Amazon зараз вже тестує технологію, коли достатньо буде, щоб розплатитися в банку, просто поставити відбиток пальця. Дуже близько до того, що кажеться у Іван, коли покладуть печатку на палець. Тобто зараз ми всі ходимо з картками, тепер вже ходимо з смартфонами, а далі вже буде достатньо, прийшов в банк, пальчик поклав і розплатився. І про тебе вся інформація відома. І коли такі речі відбуваються, починаєш думати, ну дійсно, хтось там щось десь думає, і всіх нас хочуть затягнути одну мережу, і всі нам будуть керувати. Я не дуже знаю, чи так воно, чи ні, але я точно знаю, що Ісус каже про владу, про князя, який керує всім світом. Тобто є князь світу цього, який володіє, який керує усіма нами. Хто це? Князь світу. Біблія його називає ще сатаною. Проблема з цим князем світу полягає у тому, що він дуже часто не діє напряму. Ось дивіться, що відбувалося навіть у цьому уривку. Коли Ісус їхав на віслючку, коли всі пішли за ним, що сказали фарисеї? Весь світ іде за ним. Тобто вони занепокоїлися, що весь світ, всі люди, які згідно з тим, що каже Євангелія від Івана, належать князеві світу, які знаходяться під його контролем, раптом починають йти за Ісусом. Можливо, фарисеї навіть самі цього не усвідомлювали, але вони занепокоїлися. Чого? Через їх хазяїна. Бо хазяїн занепокоївся, що раптом хтось іде за Ісусом. Сатана дуже непокоїться, коли раптом хтось іде за Ісусом. І він починає робити різні речі для того, щоб люди не пішли за Ісусом. У випадку з фарисеями він почав робити релігійну річ.
Тобто він показував, він почав ставити під сумнів, що а це не той Месія, він не дуже кошерний, він не дуже правильний, він не те робить. Ви бачили релігійних людей, які відволікають нас від Ісуса? Які кажуть, наприклад, що ти віриш в Ісуса Христа? Що ти ходиш у ту общину, там, де читають цю Біблію? У нас правильна Біблія. Приходь до нас, постій трошки, послухай, що там кажуть, поспівай. Ти можеш прийти, постояти, послухати, але ніколи не почути нічого про Ісуса Христа. Тобі зробили правильну релігійну річ. Тебе відволікли від Ісуса. Чи це відбувається тільки у таких церквах, про які ми зараз говоримо? Воно може відбуватися будь-де. Людям може казати, слухай, будь хорошим християнином, просто читай Біблію, просто ходи у церкву, займайся служінням, будь хорошим християнином, сім'янином і так далі. І все. Але дуже часто люди, роблячи це, ніколи не задаються запитання, коли останній час я спілкувався з Ісусом? Ми робимо багато речей в своєму житті. Ми біжимо, ми хочемо те зробити, ми хочемо те зробити, ми хочемо свої побут, і дуже багато робимо хороших речей. Але забуваємо про Ісуса. І це одна з стратегій князя світу сього для того, щоб нас утримати. Ще одна стратегія князя світу – це тримати нас у страху. Який головний страх людини? Померти. Які ще є страхи? Якщо в мене захворіють мої родичі, або у мене не буде грошей жити, або я не зароблю, або в мене не буде житла. Це реальні страхи, реальні речі. Ми їх боїмося. І князь світу цього тримає людей від Ісуса через те, що ми намагаємося ці речі заробити. Ми намагаємося більше заробляти, у нас немає ніколи часу сісти і поспілкуватися з Ісусом. Ми якісь речі робимо, ми постійно кудись біжимо, і в церкву у нас немає часу прийти. У нас немає часу поговорити. Ми починаємо говорити про будь-що. Навіть на групах біблійних ми починаємо говорити про те, про інше, про все, і забуваємо, що головне – то в нас Ісус. Але знаєте, в чому хороша новина? Ісус дуже це розуміє. Ось у цьому вірші я не читаю таких, знаєте, порад, типу, читайте більше Біблію або більше ходіть у церкву. Це ми такі поради даємо. А Ісус каже, і як я буду піднесений з землі до себе, я всіх притягну. Тобто на хресті відбулася якась така подія, яку ми навіть до кінця не розуміємо. Відбувалася якась подія космічного масштабу. Він каже, от коли мене розіпнуть, щось відбудеться, що я на всіх почну діяти, і вони до мене побіжать. Притягну. Що було до того, як Ісуса взяли? Всі розбіглися від нього, правда? Всі залишили. Один там побіг, з нього одежу зняли, він голим побіг. Апостол Петро сказав, що я його не знаю. Всі його залишили, всі залишили. Але коли він був на хресті, він раптом зробив щось у цьому світі, у духовному світі, щоб почав притягати до себе цих людей. Хрест Ісуса Христа – це не просто подія, знаєте, така. Це не просто символ. От дехто хоче зробити з Ісуса Христа символ. Сказати, ось він хрест, ось дивись на нього, і якщо ти будеш пам'ятати про те, що він хрест, все буде добре. Або хтось каже, хрест – це просто от на хресті, він простив наші гріхи, і зараз він тебе не засуджує. Це правда. Амінь. Але на хресті ще відбулася важлива подія у духовному світі. Він там переміг сатану. І коли ми до нього йдемо, до Ісуса Христа, сатану перемагає він у нашому житті.
Ісус не сподівається, що ми в самотужки переможемо сатану. Він не сподівається, що ми будемо робити щось для того, щоб прийти до Бога. Він каже, я переможу сатану, і я почну вас притягувати до себе. Ці слова про те, що він помре, і про те, що хрест має силу і значення, і що він перемагає сатану, дуже важко сприймаються. Вони і тоді важко сприймалися. От що говорили люди? Ми чули з закону, що Христос перебуває повік. До чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Хто такий цей син Божий? Фактично вони кажуть, ми хотіли б месію, якого ми бачили щодня. Пам'ятаєте, колись там кіно було, Іван Васильович змінює професію. Навіть молоді люди дивилися, я думаю. І там, коли цар раптом зник, то почався бунт. Народ почав хвилюватися. А потім це виходить, каже, цар в порядку, цар сидить у Кремлі, все добре. І почали так знати, кажуть, а що вони кричать? Радуються. Чому? Цар з нами. Все в порядку, все добре. І ці люди теж, вони шукали такої якоїсь потреби. Цар має бути з нами, щоб нам було добре. Вони собі уявляли, якого царя? Я живу собі, займаюся своїм життям, але я точно знаю, що є хтось, хто керує про моє життя. І що він все добре робить? І коли він сказав, що я буду піднесений, подумали, що це за життя буде? Його знову з нами не буде. Життя піде не так. Ісус розуміє, що вони не до кінця розуміють ці духовні речі. І ми теж дуже часто не розуміємо. Ну от немає з нами Христа. І ми починаємо думати, що ми самі собі живемо. Що наше життя залежить від нас, що нам треба жити. А якщо ми підемо до нього, помолимося. А Ісус їм каже, короткий час ще світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він йде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, відійшов і сховався від них. Сховався. Ісус сховався. Ісус ховається в вашому житті? Чому він ховається? Буває таке, що раптом його нема. Ну, по-перше, оця ідея про світло і темряву показує, ну, вона одна з головних у Євангелії від Івана. Розумієте, як, пам'ятаєте, як воно починається, Євангелія від Івана? Світло в темряві світить, і тьма його не об'яла, тобто не захопила. Тобто Євангеліст Іван, коли пише, він пише про цей світ, він не каже, що цей світ, як там казав, це, як співається у пісні, який чудовий світ, what a wonderful world. Тобто я дивлюсь, тут пташечки співають, там, рибки плавають, там, з гір річка тече. Для Іоанна це не так. Для нього це весь світ, це величезна темрява. Люди не знають, куди йдуть, вони б'ються лобами. У нас от у під'їзді щось постійно почали виключати світло на сходах. І ти йдеш туди, і ти думаєш, так, добре, я пам'ятаю. І ви знаєте, коли ти йдеш, дехто йде з тобою, вони починають кричати, страшно, тут криси. Або хтось каже, йдіть всі за мною. І ти йдеш, а потім як впадеш, думаєш, куди ти мене звав? Ти сам не знаєш, куди ти йдеш. А потім раптом хтось включає мобілку розумний і вже розуміло, куди йти. Світло є. Для Іоанна цей світ такий самий. Він темний. У ньому керує князь цього світу, сатана. Він тебе кличе, іди сюди, роби це. І ми ці заклики дуже часто через людей чуємо по телевізору. Слухайте, якщо ви не будете їсти цукру, будете жити довго. Або якщо будете їсти менше, було колись, не треба їсти жиру, і тоді все буде добре. Зараз, знаєте, у них все змінилося. Жир вже треба їсти, це дуже добре для тебе.
Або якщо ми всі раптом зараз проголосуємо за цю людину, і він це, то у нас вже все буде добре. Проходить 3 роки, і ми вже кажемо, ні, ну як ми так могли проголосувати? Треба голосувати за цю людину, тоді буде добре. Потім знову добре. І таке, мені дуже це нагадує, те, що, те як оце ходиш по цим сходам. Іди сюди, ішов, бах, вдарився. Іди сюди, бах, вдарився. І поки хтось не включить мобілку, не знаєш, куди йти. І Ісус каже, цей світ темрява. Вам постійно кричать, куди йти. Але я світло. Мене слухайте. Вам може здаватися, що я веду вас не туди, але я єдине світло. Вам може здаватися, що я веду вас кудись, де вам буде погано. І, можливо, ви відчуєте якийсь біль, якусь втрату, щось не буде. Але йдіть за мною, бо зрештою я приведу вас туди, куди треба. Бо на хресті я зробив якусь подію, яку ви, можливо, зараз не зовсім розумієте, але я переміг сатану. Ідіть до мене. Ідіть до мене. І в цьому перемога. Перемога в тому, щоб іти до нього. Більшість, хто уважно читає Євангелія від Іоанна, пам'ятають вірші у самому кінці цієї книги. 31 вірш 20 глави. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи життя мали в ім'я Його. Віруючи. Це слово можна сказати так, можна перекласти по-різному. Один з можливих перекладів це означає, щоб ти увірував в Ісуса Христа і мав спасіння. Тобто Євангеліє написано для того, щоб люди увірували, мали спасіння. І це логічно. Але можна ще додати до цього ще інший сенс. Щоб ви продовжували вірувати в Ісуса Христа і мали життя вічне. Бо там віруючи – це процес. Це не одночасна подія. І він писав це Євангеліє для того, щоб люди зрозуміли, що Ісус – ну, це не просто якась ідея, це не якийсь філософ, це не просто ми вивчили і тепер будемо жити своїм життям. Він каже, я хочу, щоб ви, почитавши це Євангеліє, розуміли, що вам щодня треба дивитися на Ісуса. Щодня треба Його слухати, щодня до Нього приходити. Якщо є якась церква, і там говорять про Ісуса, ідіть туди і слухайте про Ісуса, і це дасть вам жити, сили жити далі. Якщо якась група є, йдіть туди і робіть. Якщо Ісус каже вам щось робити, робіть, бо це правильні слова. Слухайте Його. Інакше ви будете бігати по цим темним сходам. І будете слухати різні голоси. Ісус переміг сатану. У якому сенсі? Він переміг сатану у духовному світі. Сатана дуже рідко діє у нашому світі відверто. Я сатана. Тому що, якби він так сказав, усі б злякалися і пішли від нього. Але він нерідко діє через релігійних діячів, або через якісь модні вчення, або через якісь ідеї, які вони, знаєте, льстять нашому слуху або нашому тілу, нам здається добрими. А вчення Ісуса Христа діаметрально протилежне цьому. Він каже, віруйте в мене, віруйте, що я на хресті переміг. Слухайте мене, шукайте мене, будьте зі мною. Взагалі вся наша релігія, якщо можна її звести до якоїсь такої дуже короткої цитати, вона полягає у тому, щоб ми дивилися на Ісуса, йшли за ним і мали з ним відносини. Бо він все решту зробить. Що ми з цієї проповіді, якщо так підбити підсумок, можемо взяти? Що нам заважає бачити Ісуса? Я виділив кілька речей. По-перше, зберегти свій спосіб життя.
Ісус каже, що є ті люди, які намагаються не дуже активно вірити в Ісуса, не дуже йому підкорятися. Чому? Тому що це заважає їм, тому що це від них вимагає того, щоб вони змінювалися в своєму житті. Щось перестали робити, щось стали робити. Перестали робити гріхи якісь, перестали жити для себе, почали більше віддавати, почали жити для Ісуса, почали свій час на нього витрачати. І це заважає людині приносити плод. Це про те зерно. По-друге, нам заважає за Ісусом, жити за Ісусом і мати таку перемогу над сатаною, над всім, це відсутність стосунків із них, постійних. Дуже є багато речей в цьому світі, які заважають нам його бачити. Вони всі важливі, вони нам здаються найважливішими в світі, але зрештою відволікають нас від головного. Дуже нерідко нам заважає за Ісусом жити релігійність. Оце от таке вічне відчуття, що якщо я називаюся християнином і роблю релігійні речі, і у кожного свої вони, то я вже спокійний. Не треба підмінювати релігійністю відносини з Ісусом. І головне, я думаю, що заважає нам бачити його перемогу і жити з ним, це от нерозуміння його хреста. Що хрест – це не просто, знаєте, якась подія, яка відбулась колись, і ми просто її можемо на паперці відписати. Хрест – це космічна подія, це перемога. Це те, що долає сатану, те, що від сатани відбило все. Сатану ніяким чином не можна перемогти взагалі людині. Тільки Ісус Христос міг її переробити. І ми можемо перемогти сатану, коли віримо в Ісуса Христа. Разом з ним ми перемагаємо. Ми маємо це дуже цей урок дуже вивчити, зрозуміти і бачити в своєму житті, що якщо в мене щось не виходить, якщо я не можу подолати гріх, якщо не можу подолати себе, мені треба бігти до Ісуса. Мені треба спілкуватися з ним. Він дасть мені силу, бо він переміг сатану. Амінь. Давайте помолимося. Ісусе, я дякую тобі за те, що ти не зберігав своє життя, що ти не зберігав своє положення, що ти не побоявся смерті, болі, розлучення з Богом. Не побоявся заради нас. Я дякую тобі за те, що ти зробив цю подію, за те, що ти зробив цю перемогу. Я дякую тобі за перемогу над сатаною. І я прошу тебе, Господи, щоб твій хрест для нас був очевидний, щоб ми дивилися на тебе, і щоб ти допоміг нам перемогти. І наші якісь погані звички, і наші гріхи, і наш поганий настрій, і небажання служити, і наш егоїзм. Я прошу тебе, Боже, щоб ти своїм хрестом, своєю силою залучив нас до себе, і спілкування з тобою допомогло нам перемогти ці гріхи. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.